В Одесі планують підвищити тариф на проїзд у міському транспорті. Перевізники заявляють, що якість автобусних перевезень зменшується, і якщо не підняти тариф, ситуація стане катастрофічною. Сьогодні при нормі понад 1000 одиниць рухомого складу на маршрути міста виходять близько 800. Також відбувається відтік водіїв і машин. За минулий тиждень одне з підприємств продало 16 автобусів до іншого регіону за досить низькою ціною. За словами перевізників, обґрунтований тариф становить 7 гривень. Сокращается не то, что на единице, как я уже назвал, на десятки единиц. И что ставит год